Що роблять моделі та бодібілдери, коли зустрічаються разом? Варять борщ. І не маленьку каструльку, а два казани по 100 літрів кожен. 200 літрів борщу одразу варять дві команди. У бодібілдерів буде борщ по-київськи. А ми от капусточку складуємо. Лет 6 назад, ще коли ми були студентами в общежитті, звісно ж, самі варили борщ. Як нас учила бабушка, обов'язково має бути капуста, сладкий перець, чеснок. Команда моделей має готувати борщ по-чернігівському з яблуками та кабачками. Однак учасниць змагань поки що немає. Наша команда взагалі складається з моделей. Але моделі вони гламурні і тому, мабуть, люблять довго спати. Дівчата з'являються за годину. Спершу їм не до борщу. Красиво позимо для відеокамер. Помахаємо ручкою. Помахаємо ручкою. Гуртом стають до роботи і пояснюють, чому запізнилися. Ми дуже довго їхали. А через що? Мабуть, через пробки нас везли. Ми ж все-таки дівчата. Дівчата мають бути трішечки непунктуальними. Поки страва омліває, моделі та бодібілдери показують себе. Нічого собі. Ого. Несподіваний перехід. Поряд із борщем готують порося. Запрошують скуштувати. Спочатку на борщ, потім до нас на порося. А в нас два поросятка, так що вистачить набагато. Як будемо ділити потрошки, так на зовсім багато. Першими зі стравою впоралися бодібілдери. Їдло роздають усім охочим. У підсумку, як завжди, перемогла дружба. Павлина Василенко, Олег Жданов, програма «Вікна», СТБ.